Є повно інформації, що й Галичина сфантазувала собі своє возрождення Великої Галичини. Про це недавно була й передача Валерія Падяка. Які у них плани? В свою очередь, дійсно, експансію почали і галичани-уніяти. Іменно уніяти, бо православні на Галиції також продемонстрували єдинство України, ніколи не мали заяв сепаратистичних, а от у тих були. Ми споминаємо, як в інтернеті були сообщення, де обласна рада требувала у Галиції відділення від України. Хто не знає, можемо дати вам у сноску інформацію. Но вона має плани не возрождення, бо возрождати нічого. Великої Галичини не существувало. А от создання Великої Галиції із повну експансію на всю Україну, навіть Росію, там десь там на Кавказ, і навіть ще десь там на Смоленськ, от вони то роблять. Но вони рахують територію експансії іменно всю Україну. На наш погляд, не тільки Україна інтересує, як все галицьке язик, культуру і уніатську релігію розпространити на всю Україну, ну а потім, при можливості, думаємо, воссоєдинятися з Речю Посполиту. Ми думаємо, що у них такі плани є, бо деколи не скривають. Однак ми, русини у Закарпаттю, усі робимо на те, щоб єдинство держави зберегти. Коли ми увиділи, які там процеси йдуть, моментально ми йшли від таких бесід даже. І хоча іменно думаємо по просьбі галицьких уніятів, фактично сепаратистів, бо вони тим займалися за 20 років постійно, і коли ізбрали перший раз Януковича, то взагалі Галичина прийняла закон не підчинятися взагалі Києву. Що їм забили, простили. Так от, думаю, по їх просьбі спецслужби крутять шарманку сепаратизму в Закарпаттю. А не ганьбляться, а крутять, а видумують, а гадають. Но, однако, доказів не мають, а тому і не будуть мати, бо ми увиділи, що наше теперішнє Закарпаття, частина України, ніхто в Європі не чекать і ніч нам нікого не обіцяє. Тим більше, що ми видимо, що ні румуни у Закарпаттю, ні мадяри, ні словаки, ні поляки не претендують на історичну територію русинов, на Підкарпатську Русь, яка совпадає з границями Закарпаття. Як і звісно, ідея єдинства руського міра принадлежить Києво-Печерським подвижникам-монахам і галицько-руським монахам-патріотам руським. Западні політтехнологи у боротьбі із Росією і, як вони кажуть, москалями, було предложено іменно галицьким уніятам об'явити війну і своєму місному руському галицькому міру і уничтожати любое упоминання про те, що усі в боротьбі галичани-уніяти стали стріляти фактично собі в історичну ногу, уничтожає свою же галицьку історію, галицький язик, культуру, пам'ять про своїх унікальних, чудесних будителях, типу Духновича у 19 віці. Почому вони то роблять, ми не знаємо, но думаємо, що іменно этот момент закликає і нас, нині русинов, видя трагедію Галицької Русі, коли усіх руських, галицьких гноїли у Талергоф і Терезині, у славних австрійських концлагерях смерти. А то ті, котрі обсталися вдома із руською армією, як пам'ятаєте, 5 мільйонів галичан, переживані, що будуть нищені, утікли тоді у Росію, то навіть ті, котрі осталися вдома, уже осталися лише ті, котрі согласилися забити стару галицьку мову, язик, культуру, согласитися із новими політичними установками і об'являти все, що їм не підходить, совєтським або антиукраїнським, чи комуністичним. Но ми віримо. Як наші предки казали, учися на ошибках других. Як галичани
і буковичани, кстати, не спользувалися в 91-му році правом на місний референдум, так і ми, видя їхнє непорозуміння, спользувалися і в Закарпаттю, провели в 91-му році 1 грудня наш місцевий по закону законний референдум, в якому виявили свою волю. Кстати, на днях був прийнятий закон, наконець, майже за 30 років, скоро 30 років, про референдум. Ну, цей закон настільки вихолощений, настільки зав'язаний различними прибаутками, що практично перетворився на мертвий закон. Просто мертвий. Якщо хтось з юристів або хто хоче порівняти, яким законом про референдум місцевий республіканський ми формували Україну, от 3 июля 91-го року був закон про регіональні місні референдуми, яким ми сформували, ми, не лише галичани, або там волиняни, або якісь другі, а й ми, жителі Закарпаття, в тому числі русини, колективно, організовано. Благодаря тому демократичному закону про референдум, місцевий і республіканський, створилася на перших порах унікальна демократична держава. Як ми ся надіяли, що так буде йти далі. Но чудо було в тому, що вже в 92-му році Верховна та ж сама комуністична Рада знищить закон про референдум, виводить із нього право на місцевий референдум і обв'язує його различними невозможними умовами. А потім боялися любого закону про референдум, тягнули, наконець прийняли мертвий, на наш погляд, закон. По-перше, треба назбирати 3 мільйони людей підписів, причому в кожній області має бути не менше 100 тисяч. А потім на вибори, на перепис і на референдум має вийти не менше 50% тих людей, які там, про які йде річ, то власть завжди може сказати, там ви не набрали, там недобре, там в області лише 99 тисяч, треба 100. Референдум не дозволяємо. Родили мертворожденного младенця. Всі про то говорять нині юристи, но разве ганьбляться то ті, котрі приймає закон, думали за те, щоб він не був дійсний? Молім Бога, щоб Господь нам, православним Української православної церкви, жителям Закарпаття, продовжати свою патріотичну діяльність, молитися за єдинство України, молитися за єдинство народу нашого і, взирає на различні експансії місцевих народів, все робити, щоб особливо з ними не спорити, но своє не віддати. По Тріанонському договору територія Подкарпатської Русі зафіксована від села до села, від дерева до дерева, а значить, не споря із великими експансіоністами, ми хочемо своє присокотити, приберегти, бо лиш так поступаючи, учася на помилках галицьких уніатів, котрі нині думають, що вони такі великі і славні, а вони своє забили, причому воюють із своїм. І за руський мір не хочуть чути, а він у них був придуманий, і в Києві був придуманий. Ми же, рахуючи, що від гор Татр до Аляски – це територія, де функціонували православні проповідники, этот мір називається условно руський, ми їм кажемо, що вися б'єте із своїм. Неужели би була велика слава німцям, коби вони боролися з германським міром у себе? Була б ганьба, звісно. І людям, котрі не знають історії, може і прощається. Но хто розуміє, знає. Робиться велика робота по тому, щоб списати із серця, із душі історію істинну, історію нашу благодатну, православну. Бо в Закарпаттю 1150 років ми православні і завжди будемо напоминати київлянам і галичанам. Ми православні 1150 років. Не ви нас будете вчити, що таке православна віра. Ніякий десант, який недавно висадився в Закарпаттю, не може нам рекомендувати, бо й сам нічого не розуміє і
далеко не був до того приготовлений. Ми єдно кажемо, наша держава Україна в більшості православна. І найбільша її церква, Українська православна церква, якої предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій. Просимо меншості уніяцькі, меншості ПЦУ і остальних уважительно относитися до більшості. Ми за всіх вас молимося, просимо, Господи, дай нам, щоб в Україні був мир і щоб всі конфесії старалися жити в мирі. Бог да благословить усіх, хто був з нами. Не Бог дасть, щоб наша передача, в якій ми договорюємо недосказано є, би сте розуміли, що є такі речі, котрі не досказують, і ми мусимо їх досказати в інтересах нашої русинської спільноти, як би казали по-українськи, нашого сообщества, славного великого, котрого має вище 2 мільйонів в світі народа, ну а 800, або більше 800 тисяч жиє нас, русинов, у Закарпаттю. Мирні громадяни України. Володіють українською мовою не хуже, чим і люди других регіонів. Но на відміну від деяких регіонів краще люблять державу і готові за її єдинство постояти. Бог у помощь усім нашим історикам, юристам, ну і просто нашим милим подкарпатським русинам і русинкам. І з Богом святим. На цьому завершуємо передачу недосказаної. Будьте здорові! Будьте здорові і з Богом святим.